Мобільне озеленення – ідеальне рішення для вулиць, де зелених насаджень бракує. На Валові раніше практикували вертикальне озеленення. Рослини закріплювали на балконах, проте доглядати за ними тернополяни пускали неохоче, кажуть комунальники. Натомість переносні вазони – жодного клопоту, лише позитивні емоції. Коли ми поставили озеленення на Валовій, і через два дні я йшов подивитися, чи нічого не вкрадено, іде жіночка, це було 7 ранку, підходить до мене і каже: ви маєте відноситися до цього озеленення? Я кажу: так. Поцілувала мене і пішла. За 30 років, скільки працюю в міській раді, ще ніхто мене на це озеленення не цілував. Доглянуті туї у горщиках на вулицях міста не лише його обличчя, а й легені. Переносні вази дозволяють постійно змінювати композиції. А ще дають можливість тернополянам відзначити важливі події. Кожна людина може купити вазон, він від 150 до 370 гривень. Наприклад, в мами 50 років, вчепити, мамі 50, і цей вазон буде постійно працювати. Наприклад, там школа, стільки-то років після школи, будь-яка річниця, купити даний вазон. На тернопільських вулицях таких туй десятки. Міська рада на них не витратила ні копійки, кажуть чиновники. Отримати дерева задарма не проти й екологічні злодії. Відколи переносні вазони загальнодоступні для тернополян, кілька дерев уже поповнили приватні садиби. Цієї ночі знову вкрали два вазони. І вже тепер вже 6 нас виходить, вже вкрали. Тепер полювати на злодіїв буде простіше. Окрім тернополян та правоохоронців, їх вистежуватимуть і камери відеоспостереження.